А ось болото, ліс, це просто не знаю, як вам, мені кайф, тому що ну, козак не шукає легких шляхів. Да? Ми з вами повинні реалізовувати страшні і важкі на перший погляд проєкти, тому ну, болото нас точно не повинно спиняти. Мене звати Інна, да? Ти говорив вже. Сьогодні перед вами мала виступати інша Інна, ну нічого, ми так трошки поміняли. Все, що сьогодні я буду вам тут говорити, все, що відбувається в юшках, залишимо в юшках. Бо я хочу вам відкрити трошки такі внутрішні секрети будь-якої громадської організації, руху, акції, проєкту, в тому числі трошки Сережу пригадаю, і, можливо, ви так само в моїх словах щось вперше почуєте, а щось ви вже знаєте, тому що я познайомилася з вашими анкетами, чи що ви там заповняли, я вже бачила результат. Стосовно тих проєктів, які ви хочете реалізовувати. Ось, тому, якщо є по ходу питання, ставимо. Буду намагатись говорити простими реченнями, підмет присудок. Так само ставимо запитання, тому що не треба нам ускладнювати життя, тут і так страшні графіки. Не дуже страшні, але не прості. Сьогодні ми з вами працюємо аж цілих 2 години. І в мене є ще для вас бонус. Якщо ми будемо працювати гарно і джиматися на вілі. Будемо працювати гарно і плідно, тоді я вам ще розкажу, окрім проєктного менеджменту, як правильно і грамотно делегувати будь-яку роботу зі своїм членом команди. Да? І оцінювати, чи може людина, яка вам допомагає, зробити свою роботу чи ні. Тому максимально будьте уважні, я можу дуже швидко говорити, можете казати повільніше. Добре? Я дуже не люблю сучасні всякі технології і хотілося б малювати на пальцях, але я людина, як це сказати правильно, дуже люблю відволікатися і розказувати байки, ну, приклади реальні життя, тому буду підглядати в свою шпорку. Ось, як вже Сергій говорив, будемо говорити про проєкти. На вашу думку, ви всі писали про проєкти в своїх анкетах, що таке проєкт? Хто мені скаже? Проєкт. Ми говоримо про проєктний менеджмент, план. Що таке проєкт? Ну, це ідея і якби з планом її втілення в життя, скажімо так, за її реалізацією, більш детально, там чіткі якісь. Тобто не просто ідея, я там хочу ось те, а що саме я зроблю, що мені потрібно, все розписано, чітко. Так, Юля, добре. Хто ще може щось додати? Хтось з вас реалізовував проєкт? Або думає, що він їх реалізовує? І думаєш, це проєкт? Немає жодних ідей? 650 присідань. Включи мозок. Окей, Табір, це проєкт? Так. Для організаторів, так. Думаю, що він має якусь користь, суспільну користь чи користь для її організатора. Це є. Хорошо, акція, громадська кампанія. Це проєкт? Певним чином. Можна назвати іншими словами будь-що, що має ціль отримати результат з використання певних дій, назвати проєкт. Тобто в даному випадку у нас є ціль нашого заходу. Є так акція. Це буде проєктом, оскільки є також певна ціль. Угу. Ну, якщо твої слова перевести на прості речення, наприклад, 10 кілометрів ганяти зранку до Нового року. Є ціль чи є це проєкт? Ні, та там мала на увазі, що і є результат якимось. Простішими словами. Окей, є результат. Ну, 10 кілометрів ну, на новорічний ранок 1 січня зранку поставити собі завдання і оцінити цей результат. Це буде проект для тебе особисто. Забудьте, що ви громадські активісти. Ви звичайний Віка, Зор, Юля. Це ваш особистий проект. Це може бути іменно пробіжка, це може бути завдання і спроба. Допустим, проєкт може бути, він є більш глобальніший. Тобто це, наприклад, проєктом є, наприклад, мати себе до кінця літа, допустим, в хорошій формі. Для цього, тобто це мій проєкт, але для того, щоб, допустим, його здійснити, я, допустим, маю на Новий рік пробігти 10 кілометрів. Тобто це як на мене завдання. Як частина, да. Як проєкт в проєкті. Добре, а якщо, от я сьогодні в Сергія запитувала, поки ми йшли, Сергій, який раз ти організовуєш табір?
Він сказав друге. Для Сергія буде це проект? Знову так. Буде. Другий. Чому? Незалежно від попереднього досвіду, це знов обсяг роботи, який треба втілити. Прекрасно. Скажу, все набагато простіше. Проект — це те, що ви робите щось нове, ніколи до цього не робили вперше. Якщо, наприклад, ти кожного разу, кранку Маші там, чи хтось із нас, зранку гасає 4 кілометри, да? І для нього 10 кілометрів на Новий рік — це просто нова задача, і це вже не проект. Для нього проект був 1 вересня 2002 року, коли він сказав, що з сьогоднішнього ранку буду бігати, в 2014-му буду бігати 10 кілометрів. Тобто це щось абсолютно нове, за що ви не бралися. Якщо Сергій перший раз організовує табір, для нього це проект. Да, ми просто у всіх заявках, анонсах, ЗМІ, друзям, в розсилках пишемо проект, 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 а самі під цей проект все підкладаємо. І якісь маленькі завдання, і маленькі акції, і просто якась виставка. Це теж може бути проект, якщо цей проект абсолютно новий в своїй сфері або абсолютно новий для вас. А якщо Сергій організовує табір вдруге, то це вже процес. Будь-який проект, який пройшов уже одне коло, є вже налагоджений механізм, це вже процес, да? Є вже в людини якісь приблизне уявлення, як це має бути. Треба зробити кімнату, де можна пудрити носики, яким чином і що для цього треба, да? І хто може це зробити, копав в минулому році, наприклад. Тобто це вже поставлена якась робота, це вже процес. Ось, тому якщо ви щось берете для себе нове, і абсолютно це виклик, да? Тому відноситеся до проєкту як до виклика. Чому ми боїмося так братися за проєкти? І хтось в анкеті написав, що я ж хочу нарешті взнати, як той проєкт реалізувати. Може мені на цьому таборі розвиднеться. Не знаю, чи я допоможу розвиднути ці всі, як це сказати, виклики, да, але спробуємо. Тому кажіть чесно і відверто, чи ви розумієте, про що я говорю, чи ні. Чому важливо братися за щось нове? Да? Ми взагалі життя маємо не проживати, а досліджувати. Тому відноситесь до будь-якого свого проєкту, як до своєї дитини, як до чогось нового, до чогось, що ви досліджуєте. Тоді не так страшно його реалізовувати. Не думайте про те, а як мене будуть оцінювати інші. Подумайте про те, чи буде мені подобатися те, що я роблю, чи не буде подобатися. Може, ви не любите бігати 10 кілометрів, а любите там 250 раз присідати. Ну, я це так умовно говорю на прикладі, тому що я особисто не знаю, хто з вас які проекти вже реалізовує. Чи, наприклад, хтось із вас все життя думав, що він хоче відкрити притулок для тварин, а виявиться, що він захоче просто займатися студентами, виховувати їх, щоб вони брали відповідальність за тих тварин, які вони приручили, щоб вони своїх дітей так само вчили. Може, це не ваше. Ось. Тому дуже важливо розуміти, що проєкт – це щось таке нове абсолютно для вас. І тому, коли пишете слово «проєкт», воно повинно вас надихати і збуджувати всередині. Тому що якщо ви комусь пишете, що я реалізовую проєкт, і сам до кінця не вірю в нього, не вірю в власні сили, то, друзі, нічого у вас, ну, такого гарного, як би ви хотіли, не вийде. Тепер давайте про практичні речі. Правильно сказала Юля про те, що взагалі будь-яке планування, реалізація проєкту – це все ж таки якась покрокова логіка. Хто любить математику, логіку і такі от речі, тому буде простіше. Але в будь-якому разі, тут я написала загальними словами, будемо говорити на прикладах, як воно взагалі працює. Спочатку, я не знаю, чому в мене так складений мозок, але я дуже люблю читати книжки з кінця, журнали дивитися з останньої сторінки. Тому і план ми почнемо не як перше, друге, третє і аж десяте, до якого нудно йти і можна кинути по дорозі на пункті номер 3. Або на пункті 1.1, да? Кого є. Тому я буду говорити про кроки, да? Це наші східці до перемоги, до цієї десятки, до 10 кілометрів, до притулку, до закриття дельфінаріїв, до лекцій в університеті обов'язкових про те, як же ж ми маємо поводитися з тваринками. Перше прекрасне таке твердження, це все ж таки проблема, якою ми хочемо займатися. Ми дуже до цього відносимося досить часто, ну так, несерйозно. Вибрати проблему. Що означає вибрати проблему? От дайте мені відповідь, яким чином
ви давали відповідь на Сергієве питання, який проект я хочу вирішувати. Що взагалі вас мотивувало писати? Хтось просто поставив пусто прочерк. Ще не знає, які він проблеми хоче вирішувати, але відчуває, що ось хтось йому тут підскаже. Як ви визначали проблеми, проект, яким ви хотіли займатися? Що близько чоловіка, то він собі вибирав, чим займається. Можливо, він не бачить віддачі якоїсь, хоче щось змінити. От, і хоче і новий проект, як говорити, запустити. Щоб те, що він близько, можливо, було реалізовано більш грамотно і цілінаправлено. Угу. Лично я так писала. Добре. Те, що людина вважає важливим. Для кого? Для себе. А не для суспільства, не для України, не для Києва? Ну, якщо мене непокоїть якась проблема, то вона для мене важлива. І тоді я хотів її вирішити. Прекрасно. Так, ідеї, я бачу, більше немає. Всі погоджуються з тим. Яка має бути проблема? Як вона має бути сформульована? Ну, от проблема. Сформулюйте мені якусь проблему з тих всіх, що ви писали. У нас табір присвячений захисту тварин, прав тварин і так далі, і так далі, і так далі. Сформулюйте мені проблему. Ми проблеми всім зрозумілі. З тваринами поводяться так, як поводитись не мають. Що значить? Їх катають на вертольотах, ні? Так. Садять в метро. Їх нещадно експлуатують. І, в принципі, ну, всі б хотіли іменно якраз на оцю проблему і подіяти. Але якось так її описати іменно конкретно, напевно, описали тільки одиниці для себе. Я, наприклад, приїхав підтримати інших, а це мій проєкт. Ага, окей. Так. Ну, мені здається, що проблема жорстокого поводження з тваринами. Тобто на сьогоднішній день не існує, і знайти шляхи, наприклад, для її вирішення. Та я смотрю, все нормально. Мені просто удобніше. Які емоції викликає у вас, ну ви чуєте, жорстке поводження, знущання над тваринами? Яке це твердження? Негативне. Негативне. То проблема в нас, це має викликати негатив. Ми маємо констатувати поганий факт, але констатувати і написати його в себе в голові правильно. Тому що якщо ми кажемо, у нас багато хто знущається над тваринами, це буде правильне формулювання проблеми? Ні, це констатація факту. Багато хто? Скільки? 70%? 120%? Взагалі не українці знущаються. Просто статистика. Це якась статистика. І це вже ми змирилися з тим. Да? Воно нас багато, да, є така динаміка. Як його рухати? Не знаю. Проблему ми маємо описати так, щоб вона викликала негатив. І оце дійсно, наприклад, зараз такий взагалі приклад життя, якийсь візьмемо. Проблема. Навіть так само з тваринами. Зоопарки. Це проблема? Зоопарки. Взагалі ні. Дельфінарії. Чому ви всі писали проблема дельфінарії? От поясніть мені людині, яка, наприклад, в мене великий досвід громадської діяльності політичної. Я в кліматичній темі 2.5 тижні. Але проєкт реалізовувала дуже багато некліматичних. Повністю мої цінності співпадають з вашими цінностями. Да? Навіть подавалася в один фонд в Києві захисту бездомних собак на роботу. Ось. Але якби виявилося, що керівник не має взагалі ніяких цінностей, ну топ-менеджер, не люди, які працюють, а сам топ. Я сказала, до побачення. Ось. Ви писали всі дельфінарії, зоопарки. Що ви хотіли цим сказати? Ну, як у мене... Вони з їх екосистеми, яка привична для них, да? І експлуатують. Дельфіни живуть в хлорці, їх використовують як ігрушки для людей. Это они несчастливы, они просто инструменты для развлечения людей или же для получения денежной выгоды. Детей аутистов приспосабливают к социализации. Они наши игрушки. Вот это проблема, что, во-первых, это разрешается государством, во-вторых, это то, что люди не видят ничего там плохого. Про те, як ми будемо розглядати,
коли мені на вулиці скажуть, ви підійдете з опитуванням, або навіть Маша до мене підійде, скаже, ви розпишетеся на заяві про те, що ми в Києві закриваємо дельфінарій? Я подумаю, на що, я туди в Охресницю з Вадимом, да? А коли мені Марія скаже про те, що взагалі дельфіни – це іграшка, це проблема. Вона викликає в мене жахливі емоції, і я починаю вже думати по-іншому. Да, бо просто вже задумуюсь по-іншому. Тому що і ваше розуміння того, яка проблема, допоможе достукатись до людей. Дуже просто. От такими маленькими, простими, негативними меседжами. Дельфін – іграшка. Дельфіна використовують. Дельфін в хлорці. Ну, для мене дельфін в хлорці – це вже аргумент. Ось. Це перший крок – вибрати проблему. Але, перш за чим, вона має, як правильно Василь сказав, вона має нас боліти. Нас боліти. А проте, потім ми вже свою енергію і переконанням переконаємо суспільство, що їх теж болить. Можливо, вони навіть не здогадують і не знають. Не через те, що вони погані, а через те, що до них ніхто не приходить. Наступний крок – це аналіз проблеми. Її треба проаналізувати. Чи вона взагалі реальна? Чи це проблема відсутності води на Марсі, чи воно нам треба, чи не треба, да? Є таке прекрасна діаграма, яка називається дерево. Дерево – проблема. Я думаю, що хтось вас вже знає. Є такі люди? Дерево. Взагалі тут намальовані різні рамочки, різні прямокутнички, але ми можемо малювати дерево. Оце стовбур, а це його крона, а це коріння, це глибоке коріння, ґрунт. Наше дерево, наш, називаємо його дельфін. Всім видно. Ви сядьте так, можете тут прямо сісти, в мене під носом. Я хочу бачити ваші очі. Якщо ви навіть добре бачите, все рівно хочу бачити ваші очі. Проблема, ми вже сказали, має бути чітко сформована, коротко сформована і негативно сформована. І не констатувати якесь... Ну, констатувати, що є проблема, але не говорити про те, що це наслідок чогось. Да? Це можемо взяти, наприклад, дельфін як іграшка. Да? Проблема наша з вами. Коріння. Від того, це причини, чому виникла ця проблема. Від того, в яких умовах це коріння, як ми його напоюємо водичкою, в якому ґрунті воно росте, відповідно, таку крону воно має. Очевидно, я намалювала дуже пишну крону, тому що у нас дерево хворе, в нього є проблема. Насправді, треба було малювати якесь пожовкле листя, трошки підгнивше коріння, таке ледь-ледь живе дерево. Тому що, ну, дельфіни, вони не зникають. Це не така, як би сказати, глобальна якась проблема, як, наприклад, вимираючий вид якогось птаха. Та? Тому наше дерево ще таке, що можна його підживити, і все буде окей. Причина. Не хочу брати приклад, який я всім розказую про маршрутки, тому придумаємо свій приклад. У нас тут дельфіни. Яка причина номер один того, що дельфіни як іграшка? Це бажання наживи на них. Бажання гратися на них. Гроші. Більше це комерційні. Гроші. Що? Розваги. Як розваги. Легко доступність, напевно. Ого. Ну, я з міста Хмельницького, для мене це не так. Я в кармані по дельфіну. Та да, і так, звісно, круто сказано. Ні, ну тобто, що можна заплатити там 100 гривень і піти подивитись. Тобто, це не мільйон гривень. Ну, тобто, можна, в принципі, я там. Правильно кажеш? Так. Да. Окей. Легко доступно. Так може бути причин ще 10. Ні, мається в виду легко доступно, що їх із'ять із моря легко, а не ну, піти посмотрити. Ні, ну і подивитись. Це може бути легко доступність, бо помірна ціна. Різні варіанти легко доступності. Тут може бути ще три. Ніж подповадиш крінка. Бо, як ти сказала, бо легко вилучити з моря. І без карми. Тепер пішли далі. Це такі верхні коріння, які ми бачимо з вами над землею.
Все далі. Коріння, коріння. Причина причини. Чому взагалі є оця нажива і чому такий бізнес є в Києві, наприклад, або в великих містах? Бо є попит. Попит. Прекрасно. Вседозволеність. Ну, да, безкарність. Правова вседозволеність. Ні, ну виходить зі сторони властей. Напишу закон, да, щоб я багато не малювала і не витрачала маркер. Поганий закон. Закон? Бюрократія. Тому що... Корупція. Да? Тому що люди самі хочуть дивитись на дітей водити. Вони б самі не хотіли, якщо б не було предложення. Безкарність, тому що ніхто нам не дає ні штрафів, ні по голові, ніхто нас не чмирить зверху і не каже, а який. Але не так. Суспільство нас не засудить. Як кота. Розваги. Причина причин. Чого люди шукають розваги саме там? Ну, я думаю, це яркий пример з фашизмом, да? От чоловік вважає, що другі біовіди ніже і создані для розвлечення. Проблема в соціумі ізначально. Ну, а то есть это уже все, на самом деле, действительно, это все следствие. Причина находится значительно глубже. Точно. Ну, так ми ж ідемо, якщо сунись. Причина, причина, причини. Перше коріння – це тільки те, що ми бачимо зверху, а дерево наше… То есть причина – це образ життя. То есть при другому образі життя взагалі не було б навіть і розмови на цю тему. Окей, пишемо дуже просто. Образ життя. Що ще? Це те, що рекламодавці зараз дуже гарно і так ненавязчиво, ну просто людину прям туди аж. От там акції, там людина ведеться на такі, на якісь акції, там то просто що? На щось яскраве. Ну, піарить да, тему, да. І ця тема дуже пов'язана в нас. От... Угу. Ну і одні вбачають цьому взагалі відпочинок. Ви тут попрацювали, і на вихідних схожу, я... Немає альтернативного відпочинку, можна, чи не популярний інший відпочинок? Ну це щось цікаве, наприклад, ну, так, да, це там нове. Нове. Нове, те, що, ну, наприклад, вернемося до міста Хмельницького, в Хмельницький може приїхати цирк, може привезти ведмедя, чи там тварин, і батьки дітей ведуть туди, але не приведе їх в дільфінарій. І коли, наприклад, приїжджає сім'я молода в Київ, вона не піде в зоопарк, тому що позаминулого місяця приїжджали в місто Хмельницький цирк, вони підуть в дельфінарій. Да? І ще тут їдуть, і ще й реклама по всій дорозі. Mm-hmm. Да? Це щось нове, тобто немає альтернативи. Давайте подивимося. Причина легко вилучити тварин з моря. Те, що ці тварини самі, вони не хижі, вони не вкусять тебе, та, там, не з'їдять. Беззахисність. Так, да, вони добрі там тварини і да, ну і в людини є все для того, щоб всі інструменти. Крім того, що у нас мораторій на вилов дельфінів. Ну, закон. Корупція і законодавча база. Не працюють закони, так. Бачимо, тут закон, тут у нас закон, так? На цьому зупинимося. Просто ми можемо йти в коріння. Я вам хочу показати, як от на цій проблемі з дельфінами ми одразу бачимо такі основні корні проблеми. Вибач, я не знаю, як тебе звати. Яромир. Яромир. Як говорив, свідомість, образ життя, як, наприклад, люди, які живуть в оточенні, наше оточення, як на нас впливає реклама, як на нас впливає те, що немає інших розваг, не популяризуються якісь зовсім здорове життя і так далі, не насилля над тваринами. І третє – це закон. Це такі, можна сказати, три кити проблеми з дельфінами. Да? Напишемо нота бена запам'ятати. І... Ага, ось нове. Тепер ефекти. От крона – це то, як наше коріння, взагалі, яка отут, от такий у нас ґрунт. Який ефект і наслідок дельфінарій? Винищення дельфінів. Експлуатація тварин. Можна вопрос? Да. А ви уверены, що це треба рисувати в виде дерева, а не в виде круга? Я вам покажу, як його ще малюють. А, хорошо. Просто це діаграма. А діаграма – це слово таке скучне. Я зразу згадую свою економічну освіту міжнародника. І діаграма. І мені стає погано. Тому люди придумують назви різні. Я вам ще намалюю страшний скелет. Перхо. Хочеш круг намалюєш?
Головне, щоб ви бачили цю от, основні кити, на яких наша. Так, винищення дельфінів раз, друге. У сознанні людей закріпляється те, що таке времяпровождення – це норма. Виховання. Узаконювання геноцида других видів. Як норма. Насилие. Це є і узаконення. Хто там говорив тільки що? Чия це була репліка? Як тебе звати? Наташа. Дуже приємно. Я просто, бачиш, ой, трошки хорошо вигинаюся. За стопом тебе не бачу. Як норма. Да? Виховання, у нас діти не розуміють, що це раз батьки ведуть, а батькам ми довіряємо, значить це нормально. Угу. Хочете, придумайте ще якісь назви. Є така от страшна річ і досить така неприємна. Як малюють ще цю діаграму, поки я забуду це 100%. Вам нічого не нагадує під хвостик. А риб'ячий скелет. Риб'ячий скелет. Риба гниє з голови і псується з голови, тому тут проблема. Тут причини і наслідки. Причини і наслідки тут, а тут ефект. Але потім рибу можна оживити. Так само, як дерево. І ти кажеш, то-то. І такий-такий ефект. І все, і до вас не причепишся, тому що ну, бо це не можна навіть ну, дискутувати на цю тему. Є якісь питання на такі, не можна, а є точно факт. Але дерево можна оживити, скелет риби можна, як це сказати, дивіться на цей скелет не як уже на результат, що рибку з'їли, а як на те, що вона тільки-тільки зароджується. Да? Наростіть. Ми нарощуємо скелет риби і ми оживляємо наше дерево. Оце все, ну, отут якби кінець слайда номер 2. І наступний слайд. Що це все переростає? Насправді, слово проблема це не так страшно. Я ще згляну, чи я вам не забула якісь. Поки що все нормально. Так. Оце наше дерево. Причина, проблема, ефект. І в що це дуже гарно трансформується? Причина в діяльність, причина в завдання, проблема в ціль, а ефект в ціль розвитку. А тепер просто. Причина. Знаходимо щось таке. Зовсім просте. Як, наприклад, в новинку, да? У нас тут було розвага в новинку. Це переростає в діяльність, але ми оцей негатив міняємо в мінус. Міняємо на плюс. Можливо, варто такі речі перетворити на інші цікаві заходи. Наприклад, у вас є притулок для тварин, і ви організовуєте якийсь захід для дітей, щоб батьки приходили з дітьми, гралися з цими тваринами, годували цих тварин і так далі, і так далі. Можна організувати якусь альтернативу дельфінарію. Це не означає, що не треба проти них боротися. Це мається на увазі, який простий крок, з чого можна просто почати. Або взагалі робити свою діяльність, шукати партнерів, інших людей, які будуть по інші проблеми вирішувати. Так? На законодавчому рівні і на інших рівнях. Тут зрозуміло? Чи треба ще якісь приклади? Перетворіть мені причину в діяльність. Наприклад, треба щось складне взяти. Заробіток, наприклад, що це вигідно на попит. Можемо взяти попит. Є попит. Причина. Як ми попит переведемо в діяльність? Забрати в них частину попита. Ну, має як забрати? Як все зробити? Дай мені попит свій кусочок попиту. Трошки попиту. Створити якусь альтернативу просто. Чуєте те, що ми вже говорили з вами тільки що? Альтернатива. Тобто причина знову збігається. Створити щось інше. І це інше, воно вирішує цю проблему як попит. Да? Вирішує як образ життя, тому що в дітей виховується, правильно говорив Яромир, виховується інше розуміння з дитинства, треба допомагати. Да, Марія? Можна просто, я трошки не розумію, яку можна альтернативу придумати дельфінаріям? Тобто, ну... Не альтернативу дельфінаріям, і навіть не з дельфінами це може просто бути. Просто альтернативу розваги, як такого. Просто... Мільйон же ж є розвлечення вже у людей. Даже байдіж там, музей. Да. Ні, з тваринами. Є бажання прийти до тварин.
Ну так, ну ось, ось дивися, просто, наприклад, якщо ти йдеш до зоопарку, то можна піти в якийсь там притулок, в якому спасенні тварини, там все ведмеді. З дельфінами я не думаю, що є якась альтернатива. Можна, можна, наприклад, робити екскурсії водні, де дельфіни там з сім'ї, родинами плавають. Там, ну дивися, ти в Києві живеш, і ти в вихідні йдеш за 100 рубасів. Можна зробити дайвінг в Дніпрі, розумієш? Типа того. Ну там же нету дельфінів. Та не обов'язково, щоб це була якась тварина така. Я в суботу була на байдарках перший раз в житті в Дніпрі, дивитися по Київ. Перед тим ми щось хотіли, я не знаю, що ми хотіли. Я вже навіть забула, що ми хотіли. Але коли я побачила диких качок, яких я не бачила з 11 років, я якби забула про дельфінів. Правильно мені не кажуть, треба просто альтернативу. Деякі, деякі ось такі, що стосовно animal rights, тобто деякі вигляди розваг ти не можеш замінити. 100% не можеш. І тому мені здається, що тут інша якась має бути схема. Да, у нас є причина причин закон. Причина причин у нас є, зараз я тобі не йду, про що ти говориш, безнаказаність. Ось, десь вона в мене була. Традицію, можливо. Тоді ти можеш працювати в цьому напрямку, робити знаходити юриста компанії, бомбити їх через ЗМІ, робити це. Розумієте, що проблему вирішити, треба її зробити на слуху. На слуху треба написати. Треба придумати якісь такі настільки жорсткі акції і прихильників до те, щоб починали їх карати, якщо не штрафами, то, наприклад, люди приходили там, кидали в них чимось, розбивали їм вікна. Ну це я не запитаю вас до вандалізму, бо скажуть, тільки те, що ми говоримо в юшках, залишається в юшках. Часточка не сприймається під судом. Я знаю, я просто давно нічого побила і давно не кидала ніяких коктейлів. Ну ладно. Пора? Я просто дуже активний діяч такий. Я людина, яка працює в полі, тому не звертайте увагу. Зрозуміла, Мар'яна, про що я говорю. Угу. Береш навіть питання закону і піднімаєш його на слух про те, що у нас закону взагалі нема. Створюєте елементарно. Не треба йти в Верховну Раду. Я розумію. Просто нема закону. До цієї теми пришиваєш, і ось причина вже в тебе йде діяльність. Ти працюєш над цим. І в кінці кампанії, коли в тебе ціль розвитку, отут ти взагалі його нафіг знесеш, цей дельфінарій закриєш. Бачиш, в мене для тебе є, ти вже спершу хочеш, то ти молодець, перецивнути. Але перед цим треба зробити роботу таку. Я розумію. Навіть якщо ти знайдеш крутого спеца і закон напишете, ви його не пролобіюєте, не приймете в Верховній Раді, поки не зробите це суспільно важливим і болючим. Коли Василь казав, болить мене, завтра мене вже починається боліти. Хоча б суспільно відомим для початку. Так, нехай це буде. Про це мають говорити. Тоді, я не кажу, що ця проблема вирішиться вже завтра. Може через рік, два, три, п'ять, може через місяць. Як тебе получиться? Деколи нам ще допомагає небо. Завдання. Причина – це наші завдання. Да? Находимо причину. Гроші. Непогано, да? Гроші. Наше завдання. Яке наше може бути завдання, щоб люди не приносили гроші? Або щоб це перестало бути розвагою, щоб це перестало бути легкодоступністю. Це наше завдання. Оці речі, яким чином, наприклад, ну, знову ж таки, розваги. Завдання наше яке? Розваги ми не можемо забрати. Травми. Ми можемо налякати людей, що, наприклад, хлорка, в якій плавають їхні діти, можуть їм роз'їсти шкіру. Цією там. Діяльністю, тут ми розказуємо про хлор. Скільки там хлор? Те, що, наприклад, вони неякісно доглядають за тваринами і потім у дітей знаходять різні шкірні захворювання. Це ну, теж заведення. Що, в принципі, дельфіни в стресі знаходяться, вони можуть, ну, якби, покусати дитину і покалечити там, тобто, ручки, ножки відгрызти. Да, тобто мені здається, поганий піар дуже піар. Між прочим, це правда. Це популяризація, це навіть без стресу. Ну, в принципі, якби глобально це просто не люблять людей. Оце ми страшними речами, ну, не закидати камінням дельфінарі, а відео і якби привертати суспільство уваги, ви робите наступний крок. Ви ставите перед собою завдання, да? Робите цю діяльність, не просто діяльність якусь, а завдання. Я знімаю відео, тому що я хочу, щоб це перестало бути розвагою.
або щоб це перестало бути легкодоступним, щоб ціни зростали. Тому що якщо почне попит падати, ми всі знаємо, що робиться. Ціни спочатку знижуються, і люди закликають людей все більше і більше, почнеться навпаки більше реклами. Тому на цьому етапі ми не здаємося, ми не падаємо в обморок, що ми не старалися, перестало бути 100, стало 50, щасливий четвер. Я знала, що в Києві є такі розваги, подешевші ціни, ніж в неділю. От. І ви мене розумієте, так, тут? Ми не здаємося, ми розуміємо, що це якби вже бізнес шатається, вже ціни шатаються, вже, значить, не все добре. Хлопці, які займаються дельфінами, будуть кидати все більше і більше грошей в рекламу. Ну, якщо ми будемо далі над цим працювати, у нас дійде до фінального закриття наших дельфінаріїв, навіть забороною на законодавчому рівні. Ми ставимо перед собою завдання, і ми тут пишемо діяльність, яку ми можемо здійснювати, завдання, які перед нами стоять. Не треба придумувати завдання, вони вже тут у вас будуть в причинах. Цілі, проблема ціль. Дельфіни в нас в хлорці, над дельфінами знущаються. Значить, ціль яка наша? Дельфіни в морі, а не в дельфінарії. Да? Mm-hmm. Да? Mm-hmm. Чи може хтось хоче в ванну до себе дельфіни? Ні, конкретно пишемо, куди дельфіна? На волю. Куди на волю? Там, mm-hmm. Чорне море. Да? Mm-hmm. Ми ж не просто їх всі випустимо. Треба ж їх так само, mm-hmm. Ну, щоб займалися... Інтегрувати. Там їх поймає друге государство. Ні-ні-ні, холодно. І не солоно. І ці розвитку, це взагалі рух, це вже не просто наш проєкт, це вже такий суспільно важливий, я би сказала, щось таке, що спосібництво, да? Це дуже звучить так, мір во всьому мірі, але ні. Це заборона дельфінарії. А тепер я вам розказую про цю кампанію, здається так нереально. Декілька років тому нереально було заборонити куріння в громадських місцях. Я разом з Ганною Гапко і є такий проєкт «Ні тютюновому диму». Вона займається ним декілька років, ми сподіваємося, що ми її залучимо в наш наступний захід. Вона цю всю роботу проробила. Спочатку, наприклад, я була долучена, завдання було зрозуміле. Так? Курять в громадських місцях, погане здоров'я, все воняє, нам погано, ми кашляємо, шмотки висять на балконі троє суток. Причина проблеми, тому що модно, тому що друзі, які курять, їм впадло вийти на вулицю, і тому що бізнес, бо думали, що курці в нас, ну, що курці більше приносять гроші. Ніфіга, курці насправді 30%, до 30%, не курців 70%. А на рівні міста Хмельницького в кафешках місця відведені для куріння, їх було 20%. Тобто 20% на 70%, і виходить, що права більшості слегка порушуються. Да? І, наприклад, моя діяльність на рівні цієї кампанії була ходити по кафе, дивитися, в яких умовах, чи є там місця. А я заходила в одне кафе, казала, де мені покурити, хоча я не курець. Заходила в інше місце, казала, в мене алергія, посадіть мене в другому місці, а чого тут нема вентиляція, давайте книгу скарфтер, та-та-та-та-та. У всій Україні була така страшна кампанія, перед якою стояло завдання заборонити тютюн в громадських місцях, да? Завдання. Ціль була затвердити це на законодавчому рівні і просто на законодавчому рівні. А ціль розвитку – це щоб взагалі люди, які курять, почували себе комфортно. Для них так само мають бути спеціальні урни на вулиці, якийсь там столик, де вони п'ють каву, курять. Ми не забиваємо на цих 30%, ні, наприклад. Або можемо взагалі забити, нічого страшного. Тобто, офігенно просто. Вони теж можуть на вас забити. Я зараз розкажу. Ні, я зараз поясню. Це говориться про те, що ви зустрінетеся на тому, коли будете закривати дельфінарій, що мені пофігу, а я хочу, куди мені свою дитину водити. Да, 100%. Так іменно так оно і буде. Наташа, і взагалі моя мала любить тільки дельфін. Іменно так оно і буде, совершенно верно. Потому что причина заключается в том, что человек себя считает ценнее других видов. Вот да, это причина. А что с этим делать-то? Так что чекати, поки всі... А что с этим сделаешь? Чекати, поки всі гвізди вимруть, цього ніколи не стане. Зірочка, як тебе звати? Зірочка. Зірочку звати Мар'яна. А ти будеш займатися тим, що будеш розробляти різні навчальні програми, там, виховні години в університетах, в школах і так далі.
Взагалі, я вам скажу, що в універах ніхто студентами не займається. Там тих вихідних годин бери не хочу. Я на рівні свого міста ходила, там в мене обідня перерва, я працювала 8 годин, 40 годин на тиждень в офісі. І кожну обідню перерву я шлялась в якийсь універ і читала там виховну годину на різні теми. На Європейський Союз, на те, що не можна собак бити. І тратити. А діти, вони хочуть чимось займатися, в них є потенціал, вони горять. І коли ні, ти, Наташа, прийдеш і скажеш, дельфіни в хлорці, в шестикласнику, який ходив в дельфінар, скаже, мама, я більше туди не хочу, мені жалко. А мама скаже, ти теж в хлорці маєшся. Мене так не скаже. Ну я не это расскажу, я не про хлорку буду говорить. Я скажу, что для того, чтобы дельфин не кусался, его бьют. Розказуй, що хочеш. Тут діяльність твоя, знаєш, відео знімай, іди виховувати людей, да? Роби цілі кампанії, програми. Ти можеш так само на законодавчому рівні виховну годину, проте не зайва година, ну, географію треба вчити, а ще ввести комплекс раз на місяць, щоб вчителі читали дітям. Наша УМКА, НЕЦУ і купа організацій, навіть я в офісі працюю 2 тижні, знайшла вже книжку, підручник для вчителя по вихованню дітей з клімату, енергоефективності, та-та-та-та-та-та. Вони розглядаються, але ніхто не хоче йти з цим працювати, бо тобі, розумієш, вчителю ніхто не доплатить, графіки треба міняти. І це такий геморрой, знаєш. Вчителі думають, як здати на кришу і решту. А коли стояти і їх отут займатися з ними діяльністю і бачити при цьому, що ти хочеш. Повір мені, нехай не всі школи. Візьми якусь топову школу, одну гімназію, і потім тут сказати, а гімназія, вони опять нас всіх, коротше, обчихляли, а ми ж 17-й ліцей на 2-му місці, а та школа на 3-му, і понеслась. Є така прекрасна в економіці слово, як називається конкуренція. Конкуренція. Задай продукт, настільки продукт, що він був конкурентно здатний, і все. І головне подати, а ви ж розумні, ідейні і креативні люди. Просто в своїй голові ви маєте оце все бачити і знати, до чого ви маєте прийти конкретно. Якщо, наприклад, дуже багато говорю, зараз прийду далі. Якщо Мар'яна бачить конкретно ці розвитку, все, в Україні жодних дельфінаріїв, наприклад, і закони, які їх забороняють, і штрафи, і там браконьєрів ловлять за ногу, то ти бачиш зовсім інше. В тебе причина в причині. Це ти хочеш міняти, виховувати, трансформувати про те, що говорив Яромир. От ви вже прекрасна команда вперед. Сидите, малюєте причини причин, і вже потім над цим працюють. Так. Можна хотів сказати? Просто ось дивіться, можна все життя займатися такими от проектами. Ну, це я нічого проти цього не маю. Але от якщо дивитися реально в корінь проблеми, то є єдиний корінь проблеми. Це суспільство, в якому ми живемо. І це суспільство, і ця проблема, і цей устрій, він називається капіталізм. І типу, якщо не боротися напряму. О, я просто шарю. Ні, я просто вибачаюсь, це все правильно, але ми можемо все життя своє розтрачувати на наслідки. Наслідки, дійсно, там, дельфінарії, там... А що ти предлагаєш? Всіх подарувати справи? Ні, я не буду розглядати всі ці книжки, бо я дуже довго до вас їхала. І не буду забирати час, тому що я хочу дати вам навики. І я скажу дуже просто. А на що ти стукаєшся до тих людей, які, ну, вже з самого початку, до яких важко достукатись, і які абсолютно нічого не хочуть робити? Ну, його влаштовує, ну, окей. Спочатку треба знайти тих людей, яких ти посієш оце зерно віри, і хто зможе якби надихнутися. І так само, розумієш, оці всі речі, це не особливо ви тут в таборі разом маєте зробити кампанію, бігом роз'їхалися, я не знаю, ви кияни, не кияни, друзі мої, звідки ви всі разом. Ти знаєш, як це, вода камінь точить чистотою свого падіння, як каже мій батя. Все дуже просто. Капіталізм ми не поміняємо. І нам не треба вертатись в минуле. Нам треба бачити сьогодні. Так, а у нас чого повертатись в минуле? Є. Там типу, з'явиться малий. Це не прогрес. Дасть Бог тобі сина чи дочку. І будеш виховувати його її по-своєму. Ну, якщо ти будеш активним батьком, будеш ходити на батьківські збори і казати, чуваки, мені треба по екології урок. Та ні, то понятно. Ти вже зміниш. Почекай, ти вже зміниш попит. Трансформацію не 30-річним, бо 100% не захопиш, а так 60. Ну це так. Непоганий відсоток. Ні, так. Із 30 дітей береш 60% це ті люди, які в майбутньому будуть робити свій бізнес уже не на основі викидів СО2, а вже тут же будуть вимикати воду. Я прошу прощення, тут намного глубже чоловік смотрить.
То есть я вполне поддерживаю и хочу сказать, что единственное реальное решение, которое может быть в этой ситуации, это просто выйти из системы. И своим собственным примером жизни. Это не решение. Мы должны признать, что мы живем в социуме. Если мы уйдем, мы просто уйдем. Не социум, а из системы. Почему? Как раз наоборот. Приведите пример. И своим образом жизни это и как раз и подаст пример. Одному говорить, ребята. Да, да. У нас зараз дискусія буде про лінгвістику вниз. Ганна Гопко, ви не уявляєте, як мене матюкали. Коли ми приходили в клуби, я вже побачила, який інтер'єр в клубі після того, коли там перестали курити через місяць. Нам говорили, що це все нереально, ну невозможно, ну нас народ курить, ну нас народ курить в тамбурах, ну нас народ курить кругом, ну так і на зупинках курить. Так вони зараз курять в тамбурах. Так ні, так не в тому. Хорошо, я просто не договорив, що я хотів сказати. Вибач. Я не кажу, що погано, погано, чи це не має ніякого сенсу робити якісь проєкти і вирішувати їх через законодавчі ці, ну, через закони, там, да, там впливати напряму на владу. Це можна все робити все життя. Ми можемо таких закрити там три дельфінарії, вирішити там протопнути якийсь закон, типу, і його приймуть. Ми можемо це зробити за все життя, але треба розуміти, що це, ну, це розпилювання сил. Треба займатися не тільки цим, треба ще бачити, ну, в корінь, змінювати систему загалом. Я це маю на увазі. Систему. Дивися, я просто постараюся простіше відповісти на твоє запитання. Причина в причин, постав її в ціль. Це не запитання. Постав її, не ставте проблему, проблему система. Дивися глибше, тоді просто тобі треба більше хлопців і дівчат, чим три. На самом деле дельфіни – це така от мізерна часть. Да, допустим, коти і собаки в квартирах – це більш глобальна проблема. Да, давайте напишемо проблему коти і собаки. Ні, в квартирі. Дати... В квартирних условиях. Ну, каждый пишет себе то, да, то проект, просто который схема, народ. Это схема для любого проекта, в том числе и уничтожение капитализма. Правильно каже Яромир, дуже правильно каже Яромир и каже хлопчина, в якого перевернути бейдж. Сергій. Вони говорять про причину. І вони праві, тому що, ну, якби ми дуже часто їх забуваємось і в своїй діяльності тільки дивимося на причину. І не дивимося глибше в корінь, да? Де, наприклад, тут з корінням може бути все нормально, а там десь воно підгниває дуже-дуже глибоко. Тобто це притулок для тварин, да, який ви говорите, це всього лише причина. Тобто це слідство, це не є причина. Причина, она в городском образе жизни животных. То, что животные живут в квартире, неестественной для себя среди обитания. Вот и все. Кого уничтожить? Техническое предложение. Давайте мы продолжим лекцию, а дискуссия будет попозже. Спасибо. Головне, пам'ятайте оці діаграми не через те, що це якийсь розумний дядько зробив. Це люди зробили, які мають огромніший досвід. І успішні кампанії побудовані саме на таких речах. Хто записав, буде питання, потім мені напишете, позвоните. Спонсор нашого лагеря – компанія «Рошен». Серйозно? Ну от видите, банер раз срезали у них. Так, такі вещи, так я купила. Цілі у нас, пам'ятаєте, треті були, да? Діяльність, завдання, цілі. І ще МТС, які будуть там написати. Внутрішні, і є таке прекрасне правило SMART. Давайте візьмемо другу проблему, яку ти говорив проблему. Що там? Можна? Чуть-чуть левее, да. О, отлично. Привет там, людям. Давайте возьмем колонны. Меньше проблему и просто напишем, какие наши зовнішні, внутрішні цели и по правилу смарт. Я хочу еще, кстати, сказать о том, что мы, когда говорим о проблемах, мы подразумеваем в первую очередь какое-то конкретное место. Да? То есть вот мы сейчас находимся в Юшках. Андрей. У нас есть здесь проблема с жестоким обращением с животными, допустим? Нет. Есть? Здесь? Вот именно в экоцентре? В экоцентре нет. Да, я про экоцентр говорю. В экоцентре нет. Ну, вот. У нас проблема в экоцентре. То есть, допустим, когда мы говорим о проблемах, мы подразумеваем какое-то конкретное место. Допустим, город там Киев или еще там какой-то там социум. Допустим, правильно? Планета Земля, хорошее место. Вот. Нет, ну это слишком обобщенно. Это слишком обобщенно. Скажи, пожалуйста, уже до дела.
Что ты хочешь сказать? Когда мы говорим о проблемах, мы подразумеваем конкретно какое-то социальное образование, скажем так. То есть, ну, то есть какое-то место конкретное. Вот. То есть, если мы, допустим, перейдем в другое место, там может быть совершенно нет этой проблемы. Это логично. Прекрасно. Нас тут, не знаю, скільки я не рахувала. Є людей, які живуть в соціумі і повертаються до себе додому, не можуть або просто не мають на меті жити в ліжках. І є проблеми в тому соціумі, в якому вони живуть. І вони такі розумні, креативні, енергійні люди, які можуть вирішити якісь питання. Які проблеми, які стануть нашими конкретними цілями, ми можемо вирішити на рівні, як ти кажеш, того соціуму, в який ми зараз повертаємося, на рівні міста Києва взагалі. Я просто к чому це говорю, я, мабуть, немножко неправильно сформулював, да? То есть немножко непонятно. Я просто хочу сказати о том, что нужно стараться избегать замкнутых кругов. То есть, чтобы всю жизнь не бегать по кругу. То есть, я сейчас приведу конкретный пример, чтобы всем стало понятно. Допустим, человек ездит каждый день на работу, допустим, возьмем там, не знаю, Соединенные Штаты Америки, так, чтобы никого не обижать. Ездит на работу, допустим, он там гринписовец или неважно, и его задача состоит в том, чтобы вытаскивать из нефтяных пятен птиц там разных, да, и их мыть. Но что получается у нас по факту? Человек является потребителем нефтяных продуктов. Каждый день, да, он потребляет нефть. И в то же время он борется с тем, что происходят аварии в танкерах. То есть человек ходит по замкнутому кругу. И он думает, что он делает классные вещи. Делать что-то хотя бы, это уже лучше, чем ничего. Это лучше, но это замкнутый круг. Нет, я не согласна. Так, раньше не было такого понятия, как веганство. Мир развивается, мы идем в сторону Маришка, гуманизации. Я прекрасно. Я дуже хочу з вами подискутувати і поговорити, але я вам дуже хочу дати статті вегетаріанці були. А потім уже будемо вони без час називалися мені веганами. Окей, давай альтернативу. Давайте ми візьмемо проблему. Як вийти без... Давай назви мені, не знаю, ціль, яка наша будь-яка. Ми в Києві це собаки, наприклад. Ну, більші. Неважливо. Коти, собаки, бездомні тварини. Який у нас проєкт? Який проєкт? Що ми будемо робити? Нужна законодательна, законодательная база, которая запрещает деятельность догхантеров, узаканивает биосферизацию и регулирует, конкретно регулирует методы гуманной эвтаназии. Давайте возьмем закон. Все погоджуются, будем помогать. Закон, який передбачає, хай буде тварини, хай це буде дельфінарій, просто закон. Всі страшно бояться слова закон і роботи з влади, беремо слово закон. Наша ціль закон. Прийняти чи їх запрацювати? Запрацювати? Законопроект. Продвинути. Роботу чи закон? Закон працює. Ви ж навіть пам'ятаєте, що в цілі так само треба ставити бажано в своїй головці в теперішній вікенці. Воу, думай. Закон працює. Може, можна нижче? Переживаю, Игорь, не защищает ответ. Яка різниця між зовнішніми і внутрішніми силами? Закон. Яка ціль? Зовнішня. А коли ми будемо проштовхувати, писати цей закон, проводити акції, кампанії, знімати відео, шукати депутатів, які будуть лобіювати, вести переговори, працювати зі ЗМІ, тра-та-та-та-паля, які ми перед собою внутрішні цілі ставимо. Марія, для чого тобі закон? Мені закон для того, щоб не було такого поняття, як догхантери, тварин не травили, і якось було врегульовано поняття біостерилізації. Це твоя внутрішня ціль? Ну, на самом деле, да.
Це просто, щоб була відсутність. Зор, ти коли ж приїхав сюди долучатися до якогось крутого проєкту, ти долучаєшся до Маріїного проєкту, яка твоя внутрішня ціль? Ну, якусь, чого ти хочеш зробити, коли закон працює до єднання? Що тобою рухає? Точно не до хантера. До хантера це більше то, чого не має бути, ніж то, що має бути. Тобто ціль це той якийсь результат. Боротьба не повинна бути ціллю. Тобто боротьба це просто вимушений момент. Так, да, боротьба це шлях. Правильно. Що тобі рухає? Ну, якщо рухає справа. Менше собак, типа нещасних. Проблема контролю бездомних животних. Контроль числен. Ну чого я завтра маю встати в 6 ранку, ентузіазм приїхати до вас в Южки, говорити про дельфіни? Жестоке обращення з животними. Ентузіазм. Ну вчора я вчора. Сочувствие, жалость. А? Жалость, сочувствие. Це переживання. Сознательность. Сочувствие, це переживання. Мною сознательність не рухає, тільки сочувствие. Я переживаю, чого я до вас приїхала? Ентузіазм якийсь тебе є. Скоріше всього, вас узнають нові люди. І ваша діяльність буде. Ти думаєш, що ну, ти, правильно. Один із варіантів, що буде, де хтось буде знати. Насправді, чого я приїхала в Юшки, тому що взагалі я вважаю, що в мене є досвід, яким я можу поділитися. І рахую, що байдуже яку проблему будуть вирішувати, ну, яка буде мати на меті виховувати абсолютно нове покоління свідомо, я туди їду, якщо маю можливість, дощ і якщо маю час. Зор, що тобою рухає піти до Марії і працювати з нею на законі? Я до Марії, то ще... Ні, чого ти вдаєш? Хочу тваринам помогти. Я особисто. Так, ми особисто. Ну і Марія, напевно, теж. І Марія, це дуже важливо. Друзі, дуже важливо. Колективно. Так. Да. Наприклад, якщо Марія бачить якісь такі речі, там, для неї внутрішня ціль, вона до хантерів знищити та-та-та-та-та. А у Зора зовсім не співпадають ці внутрішні цілі, то десь вони по дорозі один одному не поймуть взагалі. Треба спільні внутрішні цілі бачити. Або хоча б ділитися. Ну, Зор не обов'язково має зізнаватися, що до Марії хоче в компанії, бо вона йому подобається. Але десь якісь моменти, які мають вас тримати разом, ви маєте знайти. Цілі мають бути внутрішні обов'язково. Якщо, наприклад, ви ставите перед собою, сьогодні ми двоє займаємося, через місяць п'ятеро, ми повинні це написати. П'ятеро, в нас уже п'ять. Через місяць нас вже 25. Ось, це внутрішні цілі, обов'язково. Ціль може бути песимістична, оптимістична і реалістична. Дуже важливо знайти такого порядку, який вічно там звучить, дію. Треба його задовільнити. Оптиміст, який каже, що взагалі все в світі прекрасно. І реаліст в окулярах, які дружать з логікою і математикою, це пацани десь посередині, так? Перше плюс друге поділити на два. Перших двох можна вбрати. Розумієте, про що я кажу? Обов'язково перед собою ставте завдання, яку ми ціль хочемо досягнути. Тобто він скаже, закон через 25 років. Пишемо. 25 років. Тобто він скаже, так, за місяць. Так вот, нет. Ты разница между внешними и внутренними целями. Хорошо. Те эгоистические стремления, давайте которые... Давайте на приходе сегодняшнего табора. Табер. Где наш Сергейко? Он побежал за ноутбуком. От у него внешняя цель. Навчити, от він так пише, навчити 50 людей, дати їм навики, з собою познайомити, щоб вони кооперувалися, якісь проводили спільні проекти, або як мінімум мали виховання і не знали, що не можна так тварин, як тварин захищати і так далі. Це зовнішні цілі. Вони прописуються. Пункт номер один – навчити 50 людей. Пункт номер два – щоб Зор хотів працювати з Машою. Там Мар'яна хотіла працювати з Наташою, Юля хотіла працювати з Сергієм, який там десь разом не бачив. І так далі, і так далі. Це зовнішня ціль. Або там, щоб на наступний рік вже
ставав популярніший табір, вже приїжджало більше людей, щоб він був потужніший. Розумієш, відчуваєш? Новніші ці табори. Яка внутрішня ці табору, Сергій? Щоб всі були ситі, да, і потім. Ну. Внутрішня, друзі, всі, насправді, дуже цікаво. Перше, це скільки людей має долучитися до руху або до свого проєкту внутрішнього. В Morphing Club є якісь свої внутрішні проєкти. Це, наприклад, що Зор, звідки ти? Звідки ти? Квитки з Києва, з Тернополя. Прекрасно, щоб в Тернополі так само... Це я так просто кажу приклад, я не знаю, які всі є. Або, наприклад, щоб з 50 людей троє стало в своїй команді. Взяли окремі проєкти реалізовувати. Це є внутрішні цілі. Ви навіть не догадуєтеся. Може просто дійсно Сергій вчиться в кулінарії і хоче якби всіх покоріти своїми вкусняшками. Це внутрішні цілі. Внутрішні цілі, так. Чуваєш? Зовнішня і внутрішня. Зовнішня – це та, яка дається всім вам, а внутрішня – це та, яку ставить перед собою організатор. Або його ціль – не потратити більше 100 євро. Тоже ціль. Або його ціль, щоб ви тут взагалі не працювали, а просто інтегрувалися, була та тусовка, і потім цю тусовку зібрати через місяць і ще десь потусити. І ще поговорити про якісь речі. Або його ціль просто, щоб говорили бла-бла-бла-бла, а менше робили. Тоже ціль. Відчуваєш різницю між зовнішньою і внутрішньою? Ну, чесно брешеш? Ну, я думаю, те, що ти сказав не на прикладі, а те, що абстрактно, то я зрозумів. Ну, зараз, я думаю, по ходу... А є смисл ділити на зовнішній і внутрішній? Типа, внутрішній – це там, де люди мають знайти дотичну точку, так? Да? Дуже важлива ціль. Це та ціль, на якому буде це та жаринка, яка розпалить вогонь. Навіть коли будуть забивати вогонь, навіть коли буде скептицизм і так далі, ви сядете, та хріново, блін. Нічого у нас не виходить. 2 роки зробили, коротше. І от нас лишилось 2, як починало з тим, я посварився, а хтось каже, ти, ми ж для чого об'єднувалися? Для того, то я хочу, ти, і ти це хочеш. То давай ще трошки, знаєте, як найтемніша пора дня доби перед світанком. І якраз оцю от пору доби, а вона в кожному проєкті, навіть в вашому життєвому проєкті, навіть в ваших внутрішніх цілях, вона настане. Ну просто ця внутрішня ціль, вона вам допоможе от з тими людьми триматися в купі. Так. Це тепер є таке прекрасне правило СМА. А хтось його знає? Ні. Тут за кожною буквою задумане слово. S – це specific. Вона має бути якась унікальна ціль. І яка буде взагалі відповідати вашій проблемі. І вона має бути чітко сформульована. Ми казали, дельфіни у Флорці, а не знущання над тваринами, зокрема дельфінами в дельфінарії міста Києва. Чітко сформоване, чітко. І коротко. Друге таке слово є слово measurable. Це, що можна поміряти, помахати, пощупати. Наприклад, наша ціль – закон. Чітко і коротко сформована. Закон працює. Необхідний закон, який буде захищати дельфінів. Трошки вже, я бачу, змерзли. Трошки вже втрачаємо увагу і вже трошки втомилися. Ні, сідати ми не будемо. Браво, дуже сильно розтираємо долоні. Дуже сильно, щоб ваш жар. Давайте не гляньте. Сережа, алло, я тут. А я не бачу, так що ваш динамічніше, що він не відбувається. Тепер прикладаємо наші ключей, розводимо тепло по нашому обличчю, обнімаємо себе, можна підвищити прекрасну пору. Сережа, дві години, я знаю, що дуже багато. Поміряти. Можна поміряти. Яким чином поміряти закон?
його ефективність. Що для тебе ефективність? Нова практика. Конкретно, конкретно. Щоб можна було використовувати цей механізм кожен раз. Механізм. Бачиш, не ефективність, а механізм. Механізм. Це значить, хтось має розробити по 1, 2, 3, 4, 5, як тільки можна. Це такий законопроект. Це побачити. Наприклад, якийсь етап. Закон можна побачити, є механізм. Що ще? Закон працює, окрім механізму. Може бути механізм. Ви знаєте, щоб прикласти, щоб дівчина була там стрінка здорова, їй треба бігати зранку, 20 разів присідати, там, не знаю, займатися йогою, обливатися водою. Механізм є? То механізм. Ну, а це факт, що я це роблю? Ні. А закон працює? Причому тут закон до тебе? А дуже просто. Закон, щоб працював, треба зобов'язати чимось. Цей механізм виконувати. Якщо, наприклад, перед мною буде зобов'язання моє внутрішнє влізти в сукню, чи зобов'язання моє зовнішнє, знаєте, як, наприклад, там говорять публічним особам, ти маєш там скинути на 5 кіло, бо ми тебе виженемо з телеканалу, боже, твої очі не влазять. Це зобов'язання. І ти бігом по механізму роботиш. Цей механізм не працює, йдеш до другого тренера. Цей механізм не працює, от тобі результат. Пощупати. Ну да, можна пощупати потім. От. Механізм, щоб працював. Ну, вообще для закона вот, и законодательства скорее лучше создать прецедент, что за противоправные действия будет потом санкция. И чтобы люди понимали, что там обидел собаку, будешь сидеть, убил собаку, будешь дольше сидеть. У нас сейчас такого нет. То есть в этом законопроекте нужно прописать все эти санкции. Мать будет это зобов'язання. Або санкции, або страх, або свідомість. Що завгодно, да? Це вже яким чином ви будете. Чим вимірювати? Чим вимірювати? Ви повинні поміряти, що має бути механізм. Ми його поміряли. Щоб він працював, треба, щоб хтось получав якісь нагані. Ричаг влияння. Да, або ричаги. Але ціль якби поки що проходить. Можна поміряти закон. Погоджуєтесь, да? Да. Окей. Appropriate наступне слово. Не обов'язково запам'ятовувати. Воно означає доцільність або взагалі реальність, або чи це нормально, чи це взагалі підходить, чи це прийнятно. Наприклад, ви в Африку з законом приїдете, це прийнятно, їм закон не потрібен. Як ти будеш говорити, ну не вбивай тварину, да? не полюй і так далі. Треба дивитися, чи він доцільний. Для України закон, який працює, доцільний? Звісно. Ні, не може. Який працює, доцільний. Ну, що України вважати, якщо це, схеми, що це чиновники, то для ну, них це не доцільно. Ну так собі, він може і не працювати. Кожен новий закон сприймається кожен раз. Понимаєш, є люди, які не чиновники, які не мають грошей купити. Ні, ну це я. Ну хорошо, ладно. А восприятие людей цього закону в Україні, якщо всі можуть думати, так як я зараз приблизно озвучила, що закон в Україні – це, типу, нічого не значить, і там, то, що запретили курити, мені пофіг, я можу відкупитися за 200 гривень, типу, і все. Ми тут зупинилися. Піднімати людей. Богатці. Зупинилися? Курити. Так. Наступне два слова – це реалістик, чи він реальний? Ну, якщо тут поставити щось абсолютно… А в чому різниця така між A і R? Зараз поясню. Appropriate – це означає, чи воно взагалі доречне і чи такий метод може бути шляхом закону, а не шляхом палки. Да? Що ми приймаємо закон, а не будемо лупити палкою всіх, хто власників дельфінарій. Наприклад, так. Це правила, простішими словами, це правила гри того суспільства або того оточення, чи воно прийнятне. Методи. Чи це закони та і є палка? Ну так. Да. Але в принципі, я, наверное, чуть не поняла. Але закон підходить для людей, які типу вважають себе свідомими, розвиваються і так далі. А реальний – це чи цю ціль реально досягти. Це, Юля, різні речі. Чи хто мене запитує? Реальний чи взагалі можливо досягти? Чи, наприклад, ціль злітати на Марс? Чи реально її досягти? Може реально її досягти, якщо відповісти на останнє питання, time-bound, обмежений в часі.
Коротше, годинник такий. Чи можемо ми помірити в часі? Скільки нам треба часу для законопроекту? На це питання нам треба відповідати не просто от балди, як тут наш Бу-Бу-Бу казав 25 років. Тут треба попрацювати, подивитися, провести дуже додаткову роботу, оцінити, чи хтось над цим працював, чи воно взагалі реально, чи в сучасних умовах, коли йде війна, він абсолютно не просунеться цих законів. І треба дивитись на ті, чи навпаки, наприклад, закон по енергоефективності, енергобалансу і відновлюваних ресурсів енергії може бути актуальніший, чим закон про погане поводження з тваринами. Тому що енергобаланс, енергоефективність, питання клімату, вони зараз дуже актуальні, тому що все дуже просто. Газ вирубають і все. Зараз всі чиновники на цьому маніпулюють. А я тут думаю, чого так багато реклами в Києві про енергозміни? Все? Всі. Ми зараз проводимо проєкт з Сергієм разом «Енергія змін», «Power Shift», є такий рух за кордоном стосовно кліматичний рух. І говоримо про енергоефективність, енергобаланс, а чиновники отак от пляшуть на цьому, на цій темі. Це реклама «Енергія змін». Тому... Тепер дивіться, про Поліну Башкіну розкажу вам під час кави паузи. А тепер дивіться, чи взагалі цю ціль зараз реально перед собою ставити, чи можливо тут поставити ціль не закон, а якраз якісь заходи популяризації. Якщо, наприклад, каже Юля, що зараз не сприйняття, якщо корупція, у нас корупцію можна пришити до будь-якого закону працює. Якщо народом зараз не сприйняття і кажуть, куди ви зі своїми собачками, у нас війна в країні, це не означає, що закон треба викинути, не треба над ним працювати. Але треба подумати, чи ця ціль компанії зараз є на часі, або чи готові ми зараз її стартанути і витратити там енну кількість місяців. Тобто наша брава компанія Maria Zor & Company, хтось ще до них плюс один, дивиться, що ну, чітко, коротко сформовано, поміряти можна. Доцільність є загроза, може бути несприйняття. Чи може ми займаємося, якраз тема знущання над тваринами дуже широка. Чи, наприклад, бере Наталка їх до себе, каже, друзі, давайте поки там всі діти в паніці говорять про війну, стріляються пістолетиками, будемо дітей виховувати. І беремо ціль там, наприклад, виховання, урок і проходимо. Да, з 1 вересня програма вже прописана, вчителі будуть збирати, сказати, у нас вже все прописано помінутно. Но починається діалог, починається кампанія, і вже, наприклад, з листопада місяця ви вже починаєте або своїх вчителів приводити в школу, або якихось інших. Я не кажу відмовлятися від закону, ні, але треба подивитися, чи варто ваші сили зараз витрачати на це, чи є. Чи вона обмежена в часі, і чи вона є доцільна на сьогоднішній момент? Як все просто? Чи не просто? Просто. Ні? Є? Тепер погнали далі. Для кого як? Для мене не просто. Ну, та собака, яку вбили сьогодні, її вже вбили і завтра. Для нее это уже точно будет не актуально. Не бери закон, не бери закон. Не, я закон не буду брать, Инна, ради бога, я возьму пулемет, честно, в ближайшее время. Какой закон? Наташа, снимай видео, знаю, думай акции, публичные акции. Тут мають бути журналісти і взагалі став собі на ціль ЗМІ, щоб ЗМІ про це писало кожен день. І працюй на цю цільову групу. І ти побачиш, що це можна реалізувати, і тоді питання, може до закону ми дійдемо пізніше. Шляхом якраз цілі, яка буде стояти перед нами, реально зараз вирішиться. Відчуваєш? Не, я чувствую, что мы ушли куда-то в сторону от вот этого пункта, своевременность, да, по-моему, как-то так. Так попробуй, детей, да. Ну вот, что мы куда-то ушли, то есть, что вот... А, я поняла, ну хорошо, да, допустим. Поняла. Ну, відчуваєш. Просто є проблема, ви зараз бачите купу проблем. І ви їх дуже гарно описали, і ви дуже гарно їх... То есть путем решать не путем закона сейчас, а другим путем. Путем пулемета, понятно. А потім, може, поки треба суспільство працювати. І тоді закон, це не означає, що вам закон працювати не треба. Іди людей, які працювати. Просто його вчасно покажи. Тоді, значить, став внутрішню ціль, не йти до хантерів через закон, а внутрішню ціль став, щоб підготувати людей. А зовнішні ціль закон. І зовсім по-другому починаєш діяльність. Хтось готує закон, ти готуєш народ, і закон ціль досягнути, тільки зовсім інше показати. Внутрішня ціль була, як
програму, щоб програмували творити, ти все одно досягнеш, просто інше буде. Окей? Так, наступний крок у нас цільова група. Ну тут має бути все простіше. Ви повинні знати, до кого ви звертаєтеся. Приклад із життя. Якщо не визначите цільову групу, не будете з нею працювати, не будете готуватися до того, як до неї йти, то ніфіга у вас, друзі, не вийде. Проводили декілька років назад тренінгову школу і на базі одного університету. І нас дуже запевняла директриса, що ми вам дамо, скільки треба учасників, самих крутих студентів, які от дійсно мотивовані. І період, пункт із програмі, проєкту «Робота над відбір учасників», «Анкети учасників», тра-та-та-та-та-та-та, ми просто посунули. Тому що нас запевнили в тому, що все буде окей. От я читаю тренінг, приходжу, до мене приходять в коледж, 9-11 клас. А вони навіть не роздіваються, вони вже наготові двері і тікати. Хтось мені придумує, що до стоматолога треба, і ля-ля-ля, бо це субота була. Я відчуваю, що аудиторія якась абсолютно не підготовлена. Так це двіїшники, які енки відробляли мною. Але це найпрекрасніша аудиторія, яка в мене була, тому що вони вільні люди. Є просто лентяї і роздовбаї, але в основному це бунтарі, да, майбутні активісти. Зараз ми з ними працюємо. Але яка проблема була ще цих дітей? Ми ставили так само на внутрішній меті якусь кількість людей, з якими ми будемо працювати потім, навіть з цими дітьми, виховувати цих дітей. Але оскільки вони двіїшники, вони ще трошки ростуть і трошки неконтрольовані. Наприклад, один хлопчина наш мав відвідати захід після цього, ми на нього розраховували. Дзвінок йому додому, я під домашнім арештом, тому що батьки мене за чимось там заспутали. Дуже важливо працювати з цільовою аудиторією і до кого ви йдете разом з тими дельфінами. Якщо ви йдете говорити батькам, то треба говорити на мові батьків, а не на мові законів і того, що ви, може, ви любите тварин, не всі люди люблять тварин. Тоді їм треба говорити про те, що дельфін відгризе руку вашій дитині. Якби це нам не подобалося, хоча ми захищаємо тварин, але це метод, який буде працювати на цю цільову групу. Ось. Зрозуміло. А ще був момент, коли так само не підготувалася. Мені запросили на захід розповідати про одну благодійну акцію. Виявилося захід, що це вчителям втирають, чому Європейський Союз такий крутий і тра-та-та. Я на цій темі дуже багато працювала і готувала різні документи і підготовку українців, студентів, взагалі України до підпису цієї угоди. На базі нашої області. І виявляється, що недоцільно було мені розповідати про ту благодійну акцію. Довелося переключатися на іншу тему. Добре, що якщо я тою темою володіла. Якщо ви організовуєте якийсь захід, будь-який захід, дуже добре готуйтесь до аудиторії і до людей, які ви йдете. Якщо у вас, наприклад, ваш проєкт по захисту чи закриттю дельфінарів, у вас має бути 5 різних анонсів, в якому ви пишете про свій проєкт окремо партнерам, окремо людям, які будуть вам допомагати, учасникам ваших акцій, окремо людей, яких ви запрошуєте, щоб вам допомогли, там спікери, депутати, які будуть лобіювати, зовсім окремо. Кожній цільовій групі маєте знайти або самі подумати, поставити себе на їхнє місце, або знайти якогось знайомого, хто може вичитати і сказати, я цього не розумію. От вчора вночі буквально ми скинули одній дівчинці, її брату анонс і сказали, розкажи своїми словами, чи ти, він каже, ну так гарно написано. Прості речення, підмет і присудок. До цільової аудиторії дати підмет і присудок. Але пам'ятайте, що не всі люблять тварин, не всі цього хочуть, тому треба йти мовою, яку вони хочуть чути. Треба досліджувати аудиторію. Тому досить важливо робити в соцмережах якісь опитування і розуміти, що в соцмережах, якщо це контакт, це одна аудиторія, якщо це Фейсбук, це друга аудиторія. Якщо вийти на вулицю, це третя аудиторія. Якщо стати під школою і прийти на батьківські збори, це буде абсолютно четверта аудиторія. І до кожної ви повинні йти і готуватися. Дуже-дуже-дуже готуватися. Так. Пошук прихильників. По прихильникам. Хто такі прихильники? Прихильники і партнери. Хто такі прихильники і партнери? Хто такі прихильники? Які підтримують цю ідею, може, так, ну, але не готові активно в неї там якось долучати. Може, гроші дали, або ще якось допомогли, але просто... Пасивно?
А хто організатори цього табору? Мар'яна, Маша і Сергій. Які організації назвати? Що? Морква-клаб. Все, морква-клаб? Ну, я більше як віддільний чоловік. Ну, да, з морква-клаб ми теж сотрудничаємо. По тим чи іншим вопросам. Також я сотрудничаю з обществом защиты животных за жизнь. Окей, ну просто я знаю внутрішню кухню, що тут ще тащать маркери з НЕЦу і тра-та-та-та поля. Розумієте, що партнери не обов'язково посильні. Наприклад, ви пишете, ви шукаєте партнера, так само до партнера йдете з своїм меседжем. І якщо грошима, то раді Бога, спасибо, чувак, $500 дав на акцію, хорошо, підтримуєш. Якщо ця людина підтримує дійсно ваші ідеї, треба дивитися. Бо може, ну, спонсори це ті, хто дають бабло, або дають печеньки, за те, щоб їх рекламували. А? За те, щоб їх рекламували. За те, щоб або якісь їхні внутрішні цілі, десь він вбив собаку і тепер, знаєш, на світі замалює. Які замалює? Але це меценати, спонсори, їх не чіпаємо. Партнери і прихильники це ті, хто будуть вам допомагати реалізовувати проект. Вони так само можуть пасивно дати генератор. Або вони можуть взяти на себе частину. У нас, наприклад, захід PowerShift, який буде 4-денний. Умка організовує. Але разом. З НЕЦу, з Малою академією наук, з фондом Віоля і так далі, і так далі. Одні дають нам приміщення, другі нам дають житло, треті можуть взагалі не втручатися в програму. Є волонтер взагалі з Фінляндії, яка допомагає тільки в програмі. Це партнери. І дуже важливо з партнерами правильно працювати. Дуже важливо, якщо ви спільно організовуєте захід. Наприклад, Морква клуб і Умка. Я з Умки. Українська молодіжна кліматична асоціація, хто не знає. Приємно познайомитися. Ми спільно організовуємо захід. І, наприклад, табір 5 днів. Умка каже, я беру на себе перший день. Морква клуб каже, я беру на себе спікерів другого дня. Ну все, і тему, і все, і тематику, і навіть побудка в мене буде своя, в мене буде йога, а в тебе буде кардіо нагрузка. І що тоді? Вроді ми дружимо з Марією, да? Вона каже, що от я знаю, що вона така чарівна дівчина і розумна, і все. Але досить важливо пам'ятати, що партнери – це не ваші конкуренти. Навіть якщо вони з вами працюють в одній галузі – захисту тварин, ви займаєтеся притулками, вони займаються дельфінаріями, все рівно є якась конкуренція. Мінімальна, але є конкуренція. Хтось круче тренінги організовує, хтось круче акції організовує і так далі, і так далі. Пам'ятайте, якщо ви разом проєкт, вашу дитину, то, що казав Василь, вас надихає, то, що ви там, не знаю, Зор казав, буду бігти і організовувати, бо мені хтось подобається, не повинні спаскудити. Не повинні. Знаєш, хлопець теж в минулому році на таборі мені, та ні, от ми вже зустрічаємося, слава Богу, рік. От, недалеко, з іншої сторони Київської області. Запам'ятайте, ваші партнери не повинні спаскудити ваш прекрасний захід, який ви вкладаєте душу в це. Це не значить, що треба дзвонити Марії, я тобі не довіряю. Вона не повинна відчувати недовіру, але треба дивитися, хоч як ти, ну розкажи мені, да? А от позвонив, а скажи, а що ти, а якого ти спікера хочеш, да? А чого цього? А скільки, а він точно приїде? А може тобі допомогти? Це повинно можна бути вопрос. На перший раз, а по-друге, ви повинні страхувати. Вас на всякий случай, так. Да. А за що конкурируємо? За який ресурс я не врубаюся? За деньги? Ні, не за деньги. А за що? Просто конкуренція завжди є внутрішня, вона не зовнішня. Є мета, ми конкуруємо, тому що, наприклад, тобі подобається, як та дівчина чи хлопець організовує акції. Ти вже конкуруєш, ти хочеш зробити круче. Ну це не значить, ну ти хочеш теж так, і було б непогано, щоб ти теж так читала тренінги дітям. І ти вже виключаєш свій мозок і не концентруєшся так сильно на конкретній проблемі, на конкретній цілі, яку ти перед собою ставиш. Ти внутрішньо вже хочеш десь трошки краще бути, чим вони. А може тобі нафіг не треба цим займатися, знаєш? Ти працюєш в цій сфері, але ти круто знаходиш спікерів, взагалі топових, там, Леонардо Ді Капріо, та от так, от, знаєш? Раз плюнути. Ми все рівно конкуруємо, і треба про це пам'ятати. І треба мати план Б, план Б 11 і Б 33. З цього я зараз дійду. Це цільові групи. Б 12 це просто всі вітаміни групи Б. Я, наприклад,
Так. А, і ще є таке правило, хотіла вам сказати, бо я на конкурентах дуже зупинилася. Правило синергії. Знаєте, 1+1 скільки дорівнює? 2. 3. Правило вмію грати на бандурі. Ну, не приперла з собою інструмент. Ми з вами не знайомі. Кажіть, я не хочу хвалитися. Я не хочу хвастатися. Ну, я хвост. Я вмію хвастатися. Це суть ігри, по-моєму. Що-небудь. Що вам, що ви сьогодні зробили, то, що ви з собою перебороли, чи за цей місяць, чи взагалі? Прекрасно. Давайте, я бачу ваших імен, у вас первинув з бейджі, і я не можу просто... Я не хочу хвастатися за... Не хочу. А далі я забила. Я допомагаю черепаха. Прекрасно. Так блакитними очима. Я не хочу хвастатися за... Ух ти, вау! Клас. Я не хочу хвалитися, але я навчилася керувати авто. Слава Ісусу. Далі. Маріш. Марія. Маріш, так. Я не хочу хвалитися, але вона дає вже смішний бейджик. Окей. Я не хочу хвалитися, але я... Печу смачні веган пироги. Прекрасно, далі погано. Маша? Я не хочу хвалитися, але я читаю в школі дітям лекції на тему гуманного відношення до тварин. Я сьогодні стільки про це говорю, ти мовчиш. Я не хочу хвалитися, але у мене гарне ім'я. Вона теж читає. Луїза, так. Да. Ні, я не хочу хвалитися, але я дуже люблю шити іграшки хендмейд. Такі маленькі тільди. Шикарно, погнали далі, Наталка. Ну, крім того, що ти стріляти будеш. Этим нельзя, да? Трир, скажу. Тир. Нет, это просто вы, ну, вы уверены, что вы не телепат? Я просто люблю стрелять. Так мы можем найти общий язык. Да. Да, ну, я не хочу хвастать, но я хорошо стреляю из лука. Ого, я не могу. Так, погнали далі, у нас Маша. Я не хочу хвастатися, але я неплохо рисую. Так, прекрасно, Іван. Я не хочу хвалитися, але нещодавно я витягла теля з болота. Ух ти! Ви бачите, так часто за тебе звертаюся, але давай, хвались. Не хочу хвалитися, але добре по деревах, Маша. Клас. Я тобі заздрю. Я не хочу хвалитися, але минулого тижня приготувала дуже смачне і дуже гарне пирожене. Веганське. Так, все. Конкурент! Давайте. Я не хочу хвалитися, але я вмію молитися на трьох мовах. Кого? Ну так. Я не хочу хвалитися, але я глибоко вірую через нього. А скажи, як його звати? Максим. Максим, приємно? Чупіра? Пацани, його не. Хорошо получается кормить, убирать за ними, ухаживать за ними, делать уколы, если они болеют. То есть я ты даже бату хвалишься. Я не хочу хвалиться, но я умею писать. Ого. Вау. А це так. А чи так не вмієш? Вірші чи просто? Вірші. Хочу хвастатися, але я реально круто. Я вірю. Я не хочу хвалитися. Типа треба фразу показати, я не хочу хвалитися. Ми всі на все Я не забуду. Чоловік-загадка. Я не хочу хвалитися, але я загадка. Радіопрограму. А тепер любі мої, 1+1 дорівнює 3. Ви всі похвасталися. І кожне оце ваше вміння, особливе вміння, яке у вас є, воно круте само по собі. Це не одиничка, це просто якраз база. Один додатковий бонус саме в цій якійсь галузі.
наприклад, той, хто з вас круто пече піроженки, хто отримує від цього задоволення? Мар'яна, плюс якщо друзі напросяться і так далі. У нас є Наташа, працює з учнями. Так само вона є, має своє таке золоте вміння виховувати наших дітей. Наташа стріляє з лука, Маша малює і так далі, і так далі. Хтось лікує, рятує тварин. Це те, що ви робите в себе вдома. Тепер уявіть, що наш табір всі разом організовує якусь дуже круту open air на тему захисту тварин і щоб взагалі на тему припини знущатися з тварин. І от ми вже не шукаємо людину на авто, або якщо наш водій раптом десь загуляв у нас, я не пам'ятаю ім'я. Маріна. Маріна може підстрахувати, головне, щоб права взяла. Це вже три. Один плюс один дорівнює три. Мар'яна разом з конкурентом Вікою напече різних цих вкусняшок. Наталка організує стрільбу з лука і буде там збирати гроші на те, щоб там, не знаю, популяризувати свій рух. Тобто це те, що ви разом в купці даєте більше, чим оце ваше вміння, талант дає зовні. Розумієм? Відчуваємо? Колектив не множить ніби. Колектив не множить, множить. Тому що нам не треба. От в суботу в мене захід і захід в Києві. Треба, пише мені координатор проєкту за два дня до заходу. Ввечері треба скрипачів. Ну так як я в Хмельницькому 5 років займаюся громадською діяльністю, я йому от так скрипачів знайшла. А тепер треба їх в суботу знайти. І виходить, що я через знайомих в Хмельницькому нахожу скрипачів в Києві, але вже не на халяву, бо якби це мої друзі були б в Хмельницькому, а за 1600 гривень квартет. Відчуваєте, тепер говоримо мовою цифр, правило синергії? Якби це був Антон з міста Хмельницького, який офігенно грає так само, як ці хлопці з Києва, але мій знайомий, з яким я ходила в музикальну школу, з яким я пройшла Крим, Рим і Майдан, він би став, мені каже, якби я був в Києві взагалі з заїздом, проїздом, я би залюбки вам би пограв. От тобі мінус 1600 гривень. Правило синергії. Yeah. Правило партнерства. Не конкуренти, а всі разом. Так, ще декілька кроків виявлення ресурсів. Понятно. Сидимо, рахуємо, в кого що є, не обов'язково гроші, або хто може позичити, якщо треба, теж варіант. У мене знайомий в своїй, навіть до своєї тещі пішов. Не вистачало нам трошки грошей. От, але дивимося, в кого які є ресурси, палатки, дрова, не тільки гроші, або просто хто може в себе поселити, спальники, каремати. Збиваємося все докупи, дивимося, що нам треба, і дивимося, що нам треба докупити, що треба попросити. Бо щоб ви розуміли, коли ви підете не до прихильників, а вже до спонсорів, одні скажуть, я не можу дати грошима. Мені, наприклад, так давали житомирськими цукерками на каву, паузу і печінь. І от і ті вафлі ми, блін, всю школу їли. І він не міг нам дати гроші, він нам дав печиво. Потім прекрасна там бібліотека так само не могла забезпечити. Ми хотіли там дуже амбітний захист провести, дала тільки там приміщення і декілька комп'ютерів. Щоб ви розуміли, коли у вас є список потреб, і ви пишете, наприклад, в себе в соцмережі, що нам для того, щоб провести табір, не вистачає 100 метрів якоїсь тканини, того, і людина, навіть яка готова була ці гроші дати, вона бачить, що ці хлопці не попадуть в цей карман, а вони вже в калькуляцію написали, скільки вони витратять на то. Вони легше вам дадуть, легше, хтось може просто подарувати. Створення робочого плану, графік заходів, сценарій, відповідання, анонсування. Дуже страшний пункт. План. Він такий має бути дотошний. Він такий має бути тошнючий. 8.01 я проснулася. Якщо я проспала, значить я встала в 8.30. Да? Зранку маю заїхати, забрати якісь речі. Хтось має заїхати, забрати ці речі. Розказую приклад. Організовували захід, називався історичні вихідні до фортець Хмельницької області на 30 людей. І от у нас був пункт першого дня, ми зовсім іншому місці чужому харчування, просто ми вирішили, що ми зайдемо в кафешку і там поїмо. Є таке страшне слово, як форс-мажори.
І ми знаємо, що там кафешка велика і багато персоналу, велика кухня справляться. Ну, є форс-мажори, було весілля в цей день. Наш, який наш профтик, частина лишилась голодних. Профтик був перед екскурсією, організатор, хто відповідав за харчі, мав піти і просто принести меню, ми мали би витратити 10 хвилин і нам би вже накрили все готове. От вам профтик, сценарій і план Б. План Б, план Б1, Б2, Б3, Б33. Я живу з подругою, яка так само тренер, і от ми вже настільки запрацювалися. Пішли знайомі купувати подарунок і кажемо, план Б1, якщо Б1 не спрацює, є Б2. Що ми купимо? Ми напридумували цілу купу варіантів, плюс місяць різним друзям дарували, бо набрейнстормили. Не люблю говорити це, де є, тому що в мене мотивація впадає, я так люблю говорити. Рядку, Б13. Я, наприклад, план Б якийсь Сергія, тому що Інна Дацюк не змогла приїхати, і спікер би мав бути зовсім інший. Тому от так. Ти замість Інни? Я замість Інни Дацюк. Ну, я Інна. Працюю з Інною. І теж з Хмельницького. Все прекрасно. Відповідальні так само. Якщо в нас буде бонус часу, я розкажу, як відповідальність поділяти, не буду довго говорити. Дуже важливо дивитися і ділити роботу. Ми з вами не осьміножки. Ми з вами не... Може, якщо ми круто зробимо, це не означає, що ми все встигнемо. Треба давати, роздавати роботу. Так, всім, як гарячі пиріжки, ось, команді. Навіть якщо вас троє, значить на трьох поділити максимально роботу. Мають бути відповідальні. Причому прописано, хто відповідальний, і ця людина має знати. По-перше, це прикольно. Я відповідаю за щось там, за харчування. І вже люди починають креативити. Можливо, вносити якісь поправки в меню, тому що він відповідальний, і потім його похвалять. Тому що в нас відповідальний за кухню був Сережа. Всім Сережі похлопали. Але Сережа в нас відповідальний за все на світі на цьому таборі. Ну, я просто, як приклад, не до вашого табору. Він може десь налажати. У мене, наприклад, минулого році я організовувала табір на 100 чоловік. І спочатку в мене в команді було 7, потім у нас лишилось 2,5 і собака. І був такий профтик, я не призначила відповідального, хто в разі чого буде їхати в місто щось докуповувати. І тут я лишаю на людину, яка не може взяти на себе відповідальність. Ця людина не вміє з людьми працювати. Договарюватися не вміє, заставити їх на гол теж грати. Все. Кажу, от тобі турнір, от тобі тренер, причому у нас професійний тренер. Давайте в волейбол, щоб я прийшла, вручила згущенку переможцю і все прекрасно. Ось, можна було питання з цього приводу? Мені здається, що будь-яка відповідальність має спиратись на ініціативу особисто людини. Так. То не можна так дати авторитарно? Ні, ніякого авторитарно, я просто з часу омаль, я просто хочу вам дати більше знань. Ні, це все, Боже, у нас Google голосування. Я маю на увазі ось ваша історія всього приводу, так? Бейсбольний матч і волейбольний, так? Так було ж двоє людей, я і цей парніша. А, вас тільки двоє було? Мало було саме робити. Розумієш, нас всі рішили женитись, бо ж випив місяць, і потім, в мене весілля, а я не встигаю, мені трудно брати. Всіх п'яти? Тобто, як на мене, демократія спирається на особистому стилю кожного. Так. Ну, я просто вже апріорі думаю, що ви це знаєте. Ну, просто так склалося, що мені, горіло. Дівчинка зламала руку, треба було знайти травматолога, а вияснилося, що треба записуватись до травматолога. Це якщо я вдруг надумаю зламати ногу в місті Славута Хмельницької області, щоб ви знали, я дам номер. Напередодні. Якщо ви надумаєте собі розтягувати. Виявляється, отак. Я просто настільки хвилювалася за дівчину і не лишила її з водієм. Думаю, ладно, поїду з нею. Це форс-мажори, про які я кажу. Нема планів, нема відповідального пропису. Та добре, що це громадські активи. Я приїжджаю, вони вже викопали яму, прибрали пів лісу, зробили табличку, куди нести сміття. Вже знайшли дільничого, який має добазаритися їх, як часто і хто буде привозити, його вивозити. 2 години мене не було. 100 чоловік вирило яму. Прекрасна ініціатива. Але якщо це люди, яких ви не знаєте, і аудиторія більш така новенька ще, не інтегрована, можуть бути якісь речі. Тому дуже важливо мати план Б, план С і так далі. Все рівно хтось має бути, що це спікери мають бути все рівно людина, кому ви точно можете позвонити. От, наприклад, Інна мені дзвонить. А якщо я не зможу приїхати, ти б мене замінила в четвер? Я вже всі свої плани посунула і окей.
Так. Ще один дуже важливий, дуже важливий, дуже важливий, дуже важливий нюанс. Ваш, якщо це публічний захід, учасники взагалі люди не змогли здогадувати, що у вас щось піде на поклон. Якщо це лажаєш, то лажаю вірено. Акуратно. Ділай від, що ти хочеш. Все прекрасно. Люди, ми з вами спізнюємося, розказую, і плюс вертаюсь до моменту з партнерів. Організовували міжнародний захід з однією організацією некліматичною, це більше Європарламент, тра-та-та-та поля, з одною організацією. Один день їхній, один день наший. Ну вони лажали. Дівчинка новенька, мені кинули в проєкт, реально лажали. Наша біда в тому, що ми вже з ними мали практику роботи, ми вже їм настільки довіряли, що вже вирішили, що пацани зроблять без проблем. І тут вони лажають, обід на 40 хвилин, а це ж європейці, ще європейці приїхали з дуже розвинутих країн, там і всі такі вичурні, і ми з ними там особо носитись не треба було, але треба було показати, що ми вміємо на рівні організовувати захід. Ну і ми так, а давайте ми вам ще покажемо якусь там сторону, де, а отут в мене просто знайома, ми вже на цьому... Стільки досвіду. Тут таку каву варять. Ну, ми позвонимо зараз в ресторан і домовимося, щоб вони нас почекали. Накрили нам на 40 хвилин пізніше, ви маєте попробувати цікаво. Ну, звісно, ми там розпіарили кафешку, пішли кафешку, поки ми там пили каву, поки нам несли каву. Обід, який там сунувся, і були. Все вийшло ніби сплановано. Але дівчинка, організатор цього першого дня, вона все розтріщала. Самим вже учасникам. Тут такі дебіли в цьому, це твоя проблема, що тут дебіли в цьому ресторані. Може, вони не дебіли зовсім. Ну це твої проблеми. Учасників, як це діла індійців, шерифа не касаються. Так само і тут учасників не повинні стосуватися ваші проблеми, де ви щось лажаєте. І ви повинні тримати себе на такому рівні, що все проходить хорошо. Тому що вони теж починають нервувати, напрягатись. Вони не повинні нервувати, напрягатись. А коли ви спокійні і показуєте, що щось іде не по плану, понятно, що ви якось ці питання вирішуєте і не кричите, ну йди на суди до когось другого на людях, ах ти ж і давай. Ні, тому що це показує рівень вашої професіональності. Привіт! Привіт! Привіт. Так, план, сценарій зараз уже буду. Анонсування. Про анонсування говорити. Привіт. Про анонсування довго говорити не будемо, тому що це робота зі ЗМІ, соцмережа. Захочете, окремо вам вебінар зроблю by Skype. Восьмий крок. Крок восьмий. Взагалі сама реалізація, сам захід. Не забудьте, що у вас захід. Ви в його підготовці можете забути, що ви в нього вкладаєте. Насолодіться їм. Я розумію, що не можна розслабитись до кінця, але ви маєте на нього дивитись так, як ви бачили в той день його, коли собі малювали вашу мрію і взагалі як ви хотіли його реалізовувати. Дивіться на нього, він буде виходити зовсім по-іншому, він може вийти набагато краще, ніж ви думали. Знаєте, що наші очікування мінус реальність дорівнює наша емоція. Я один захід організовувала, очікування в мене були слабенькі, реальність вийшла крута, тому що план, проблеми, дерева, оце все малювалося, що я потім не могла повірити. Я отримала більший кайф, ніж тоді, коли в мене зародилася ця ідея. Тому сама реалізація і сам захід дуже важливий. Насолодіться. Це обов'язково. Моніторинг, оцінка на початку, покроковий, на кінець і загальна оцінка. Взагалі це все дуже такі страшні речі. Просто заведіть собі екселівський документ і напишіть «Робота над помилками». Сьогодні таке число – помилка номер один. Розказую вам, зараз проєкт з Сергієм робимо. Помилка номер один. Провтикали дизайнера в п'ятницю. Причина. Пишемо причину. Чого? Пізно скинули технічне завдання. Ви розумієте, не шукайте зовнішні причини. Ми дуже часто шукаємо зовнішні причини. От, наприклад, коли ваш колега постійно спізнюється, ну це, я не знаю, чи ви працювали в офісі, але це починає бісити. Тому що ти приходиш вчасно, а потім на п'яті минутки, яка триває 35 минут, чого ви всі дебіли спізнюєтеся, а ти приходиш вовремя, в тебе настрій зараза псується. Тому дуже важливо писати, він не винен, в нього, а може й винен, може він просто такий.
то ви кажете, що він безтолковий, він безініціативний, він безвідповідальний і тра-та-та. А коли ви спізнюєтесь, ви кажете, я попав в пробку, спізнилася маршрутка, я проспав будильник, я не знаю, чи три будильника не проспав, я встала не з тої ноги. Ви шукаєте зовнішні причини, якщо ви десь лежаєте. Друзі мої, оцей документ роботи над помилками має стати вашою святая святих, інтимним вашим документом. Де ви чесно пишете, причина, я так і написала, провтикав, надіслала технічне завдання набагато пізніше. Наслідки, сижу, нервничаю, шукаю другого дизайнера, який на халяву зробить логотип за два дня. Ще другий наслідок, посунула всі важливі питання, всі дедлайни, прийшлось посунути, відкинути, відкласти на когось, ну розумієте, починається хаос. Дуже важливо. По-друге, якщо ваші внутрішні цілі ще з кимось перекликаються, досить важливо після заходу сидіти і робити фідбек для самих себе і казати, товариші, ми постійно робимо цю проблему. У нас уже третій захід, і ми третій раз лежаємо на цій темі. Сидимо, малюємо дерево проблему. У нас проблема, ми лежаємо по пункту кави паузу, наприклад. Там у нас то чайники згоріли, то просто ми думаємо, що це так просто, і ми вічно лежаємо. Причини, ефекти, наслідки, і робимо наші слабкі сторони нашими сильними сторонами. Дуже важливий фідбек з учасниками, це надсилання їм всіх відео. Якщо ви пообіцяли скинути презентацію, ви її скидуєте. Якщо ви пообіцяли за 10 днів зробити, значить ви робите за 10 днів. Тому що, як би офігенно ви не провели захід, будуть дивитись так само на фідбек. Наступний момент, дуже важливий. Якщо ви робите з партнером якийсь захід, і потім учасники кажуть, от як, наприклад, оцей міжнародний, що я казала, та, ви така крута організація, ці належали. Це ваш спільний проєкт, ви разом належали. Якщо перший день вийшовся гірший, ніж другий, і ви на цьому фоні блістаєте, то не спішіть радуватися, що ви блістаєте, бо перший день практика – це ваш друзі. Тому що якщо ви писали, якщо стоїть логотип ваш, чи ваше ім'я і прізвище як особи відповідальної, і написано Наталя Батьківна разом з Машею і Наташею, розумієш? І якщо твій день і твоя частина пройшла прекрасно, але люди не задоволені їхніми, значить ти так само разом з ними в одній упряжці плохо смотришся. Чуть-чуть краще, ніж ми. І наостанок я хочу сказати і побажати вам робити помилки. Робіть помилки. Вчіться на чужих, але робіть свої. Тому що це буде означати, що ви свої проекти реалізовуєте. Спасибо, мені надоїло вже. Вони відкладаєте. Ні, то я ж не кажу, якщо це вже, я тобі вже казала, якщо це статистика, то це вже проблема, яку треба проганяти по причинам, ефектам. І слабкі сторони робити сильними. Але пам'ятайте, перше питання, що таке проект? Проект – це щось нове. Це не процес. Значить, будуть помилки. Чому? Я ніколи не робила табори. Тепер я роблю табори. Якщо воно стоїть на процесі, це мій третій, четвертий, і я лажаю, то це не хорошо. Це не те, що я вам бажаю. Я вам бажаю робити нових помилок. А, тоді є речі, яким треба навчитися перед тим, як їх починати, але ми їх вчимося, коли ми їх робимо. Я хочу, щоб ви запам'ятали цю фразу, тому що тільки так. Деякі речі приходять з досвідом. Ще у мене є, мій час закінчився, але я мушу повертатися до Києва. Якщо бажаєте, напишіть, тут мав бути останній слайд. Я напишу зараз свою адресу, як мене знайти. У мене ще є дуже коротенька презентація взагалі по делегуванню і як же роздавати оці гарячі пиріжки на ініціативі і призначати відповідальність. Там 4 буквально слайди. Я відкрита, я можу відповісти не одразу. Важко мені писати приватні повідомлення. Ой. Тому, якщо є якісь, давайте так, щоб час не забирати, у мене є рівно 2 хвилини, і всі є запитання. Саме по презентації. Саме по цій, так? Так. Саме по цій. Да, що по цій? Оці слайди залишаються, так? Да? Все буде у вас. Ну, у Сергія. Так, потім ми ще вийшлемо відео, і ще буде... Відео вийшло? Ну, хто хоче отримати контакти, якщо зараз запишете, то всі можуть до мене звернутися, ми всім вийшлемо контакти всі. Щоб ви змогли отримати додаткову інформацію. Ви можете мені побажати, не знаю, там, здоров'я? Здоров'я. Щастя. Це ж не питання. Щастя. Зустрітися зі мною через місяць. Та вас Бог береже. Сказати, що коли я приїду в Київ, пішли на каву, я залюбки піду на каву. Візьми і бажу кінчу.
Я хочу вебінар. Боже, я на тему пропорціонального використання ресурсів. Якщо колись треба буде їхати проїздом в Хмельницьку область, треба буде заночувати в ніч. Хорошо. Що ще? Що ще будемо пропонувати? Звертайте увагу, якщо в мене особисто є питання, запам'ятайте, хто там говорив з мудрих великих східних мудреців, краще там бути пару хвилин ідіотом, чим там все життя дурним. Колись сиділа на лекції, всі такі розумні відробили, постійно дівчина повторювала одне й те саме слово. Мені так дуже сумно, кажу, слухай, чесне слово, не знаю, що воно означає. Я запитався. Всі сидять з розумним видом і не розуміють, про що йде мова. Тому якби питайтесь ще раз, питайтеся. Блін, то що ж таке? Бажайте мені витягнути також ще гарно. Що, бажаємо. Але зараз я подивлюся, як у нас колективне працює. Так, в Фейсбуці це самий вірний постійний. Сказала, розумієш, аудиторія, що він пише ще її. Я аудиторію підписати не можу. Давайте ми вам, ми всі один одному побратуємо.